Місце, де можна поділитися своїми ідеями, обговорити проблеми, а також провести цікаві навчальні та розважальні заходи, з'явилося у Тернополі. Над проектом «Медіа Криївка» близько 20 громадських активістів та журналістів працювали не один рік. І лише зараз їм вдалося втілити його у життя. Ми хотіли зробити з самого початку такий вільний простір, тобто медіахаб, в який журналісти, фрілансери, журналісти не фрілансери, активісти, люди, які мають ідеї, люди, які, наприклад, там можуть нам показати вам всім і нам також якісь івенти, якісь майстер-класи, щоб мали де це зробити. Тобто я сам останніх 15 років в громадському секторі, і я знаю, як це складно, коли там громадська організація не має, наприклад, грошей зробити, або навіть немає приміщення, де зустрітись або зробити свої там збори громадської організації. От, і у нас була така ідея, давно вона була, але реалізувати ми її змогли тільки зараз. Ми всі разом з «Автомайданом», з редакцією «Терміново» робили це все. Це така вилюблена ідея, таке вилюблене місце. Ми вклали тут так багато сил, часу і енергії. А це створювалося для того, як вільний простір для журналістів, для громадських активістів, де можна буде прийти, провести якийсь захід, випити кави, поспілкуватися. Це місце, де будуть народжуватися нові ідеї, нові проекти, які в результаті принесуть багато хороших результатів для Тернополя. І ми дуже щиро сподіваємося на те, що це місце буде комфортним для всіх, що сюди будуть приходити люди і що тут буде така, як вдома. Ігор Васильєв каже, що «Медіа Криївка» вже готує чимало цікавих проєктів, які розпочнуть свою роботу з 1 червня. У нас має бути відеоформат, тобто мої любимі корупціонери, вони не тільки зможуть прочитати, а ще й побачити себе на наших ресурсах і на ваших також. Мої любимі друзі, ті, хто пішли у владу, вони будуть змушені рахуватись з нами, тому що я завжди кажу, що своїх б'ють сильніше. І ми хочемо відкрити ще одну таку буде студія, де будуть записуватись блоги громадських активістів. Громадський активіст Іван Сорокаліт переконаний, що потреба у такому медіамайданчику у Тернополі є. Головне, каже, використовувати його у правильних цілях. Можу дати загальне побажання – це пам'ятати про основну ціль, для чого робиться, і мотивацію, чому це робиться. Тільки через ці два критерії можна буде рухатися до якоїсь хорошої, гуманної, доброї, хорошої цілі. Застерігаю, щоб часом це не перетворювалося в якийсь маніпулятор, в чому я впевнений, що цього не буде, а щоб дійсно цей заклад, чи ця територія, цей медіахаб впливав на формування в кращу сторону і громадянського суспільства загалом і медіа, зокрема. Побачити тернопільську медіа-криївку приїхав і міський голова Львова Андрій Садовий. Я пригадую, колись мав розмову з одним австрійським підприємцем, я його спитав, а коли західний капітал почне реально вкладати кошти в Україну? Він тоді відповів, тоді, коли в Україні з'являться незалежні медіа. Я говорю, чому? А якщо будуть незалежні медіа, тоді будуть незалежні політичні партії, тоді парламент буде приймати закони, вигідні для людей, для підприємців. Тому для мене особисто підтримувати незалежні медіа є питанням номер один. І будучи в Тернополі, я спитав, яка сьогодні подія номер один? Говорили, що номер один – це відкриття медіа-хабу «Криївка», і мені цікаво приїхати, побачити цю атмосферу. Дуже класні люди. Двері медіа Криївки, кажуть її творці, відкриті для пересічних тернополян. У приміщенні можна проводити різні заходи, поспілкуватися із друзями, збиратися на перегляди спортивних чи інших заходів. Медіа Криївка знаходиться на вулиці Івана Франка, 7А, навпроти Палацу кіно.